Отже, сьогодні ми з вами починаємо нову тему, яку теоретично ми всі вже мали проходити в школі, але в школі комбінаторика викладається вкрай. В першу чергу, мабуть, мало хто розуміє, чим взагалі займається комбінаторика. Хто може сформулювати? Теорія ймовірності. О, ні. Ймовірності називається теорія ймовірності. Комбінація. Що таке? Способ скомбінувати. О, це вже щось ближче. Отже. Комбінаторика – це напрям дискретної математики. Тобто, починаючи від сьогодні, ми забуваємо, що в нас є якісь там континуальні нескінченності, і ми з ними не будемо працювати. Ми працюємо з тим, що можна перелічити. Комбінаторика, а взагалі кажучи, це комбінаторний аналіз. Дуже не люблю писати великі тексти на дошці, але треба. Отже, ми займаємося такими питаннями. Перше. Питання існування об'єктів у заданій системі обмежень. Те, що ми бажаємо, що в нас повинно бути так, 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 так і так. І перше питання, яке ми повинні розглянути, а чи не порожню множину ми досліджуємо в заданій системі умов. А чи є ці умови відповідні одна іншій? Чи нема там внутрішніх протиріч? Коли ми встановили, що такі об'єкти існують, то виникає наступне питання. Скільки таких об'єктів існує? Ми встановлюємо, скільки саме їх буде. Причому ця кількість може бути встановлена або точно, у нас буде точний підрахунок, ми скажемо до останнього об'єкту. Так. Це може бути асимптотична оцінка. Коли для великої кількості параметрів або розмірності системи, ми не можемо встановити точну кількість, але ми знаємо, що їх десь n квадрат, або логарифм n, або є в степені n. І ось це мене цікавить, а все, що воно там трошки відрізняється, ну то просто. І нарешті це може бути оцінковий підрахунок. Коли ми знов-таки ми не знаємо точну кількість, але можемо сказати, що буде не менше, ніж ось стільки. Якщо у вас об'єктів не менше, ніж часток у Всесвіті, ну то їх багато. І ви ще завжди гарантовано знаєте. Або знов-таки це може бути оцінка зверху. Да? Цих об'єктів не більше, ніж. І це може бути знов-таки добре або погано, в залежності від того, яку задачу ви розглядаєте. Так. Коли ми впевнилися, що у нас об'єктів ось така задана кількість,
То наступне питання, яке треба розглядати, це перелічити всі ці ознаки. Треба розробляти алгоритми ефективного перебору таких об'єктів. Чому я кажу ефективного? Тому що неефективний існує завжди. Берете їх перший, другий, третій. Вже на цьому пункті буде зрозуміло, що в комбінаторіці об'єктів, які задовольняють навіть доволі строгану систему вимог, їх дуже багато. І тому, якщо у вас буде неефективний перебір, то нічого ви не знаєте. За розумний час, звісно. А потім, значить, тут може бути два піднапрямки. Вони тут є. По-перше, це може бути алгоритми, які перелічують всі об'єкти повністю. Вони мають спеціальну назву англійською мовою. Це... Enumeration. Тобто повний перелік. А може бути, що нам не потрібно генерувати всі об'єкти, але нам потрібні випадкові. Тобто певна підмножина цих об'єктів, яка обирається на знання. І тут будуть алгоритми, звісно, випадкова генерація. Коли ви не можете обробити весь блок даних, який у вас є, то ви обираєте випадкових представників і на основі спостережень за ними поширюєте ваші теорії на всі об'єкти. Ось. Потім, коли ви вже підрахували кількість і навчились працювати з кожним об'єктом, який є у вашій множині, настає час оптимізації. Коли ви серед всіх об'єктів, які у вас є, обираєте один або декілька, які мають найкращі характеристики. Причому ці характеристики можуть не співпадати із тією системою умов та обмежень, за якою ви цю множину будуєте. Я беру найкращого у лапки, тому що що таке найкраще, залежить від умов задачі. І об'єкти, які за одних умов будуть найкращими, за інших такими не будуть. Ну і п'яте, що досліджує. Це так званий клас екстремальних задач. Коли ви не просто виконуєте комбінаторну оптимізацію, ви ще й умови, за якими ви обираєте ці найкращі об'єкти, підлаштовуєте під час пошуку. Пошук об'єктів, які задовольняються в умовах, там, щоб якась функція досягала максимуму, чи мінімуму, чи якогось ще значення. Ось. Чи відчуваєте ви себе трошки пригніченими від величі комбінаторного? Ну, добре. Ми з вами будемо працювати в основному в межах оцих задач. Оці наші три лекції з комбінаторики. Ми будемо займатися підрахунком кількості певних об'єктів.
Тому що ну, питання існування в нас, взагалі кажучи, стояти не буде, бо ну, там за умови задач буде зрозуміло, що такі об'єкти існують. А от кількість їх, це буде для нас цікаво. А оце все наступне, ну, колись. Ну, у криптологів буде два семестри комбінаторного аналізу. Ви ще там наплачитесь. У моделістів буде методи математичного моделювання. Там щось таке тетр буде. Ось. Тепер, власне, що ми будемо перелічувати? Кількість чого ми будемо рахувати? Ми звемо це комбінаторною конфігурацією. І цим терміном зазвичай ховаються дві речі. Це певна процедура побудови об'єкту. Процедури. Не там, не знаю, квіти у вазоні чи ще щось там. Ви вчаєте процедури побудови певних комбінаторних об'єктів, і ці об'єкти повинні задовольняти певні системи вимог, яка формулюється з на початку. А потім ви досліджуєте результати роботи цих процедур. Перестановку, то в першу чергу перестановка – це певна процедура, яка бере множину об'єктів і переставляє їх поміж собою. Так? А по-друге, це результат роботи. Це саме в якому порядку ці об'єкти наприкінці будуть розташовані. І ми не робимо семантичної різниці між цими двома поняттями. Але ви повинні пам'ятати, що насправді там є дві речі. Дія і результат цієї дії. Ні? Добре. Майже всі, всі ідеї комбінаторного підрахунку, вони будуються на трьох китах, трьох основних принципах знов-таки, комбінаторного підрахунку. Да? Ходять у шкільну програму, то ви повинні їх знати. Але я нагадаю. Перше – це правило суми. Якщо у вас є певний об'єкт А, який можна побудувати N способами, і є певний об'єкт B, який можна побудувати K способами, то скільки в мене буде способів побудувати об'єкт А або B? Сума. Сума способів за умови, що ці способи не перетинаються між собою. Бо можуть існувати випадки, коли один той сам, одна і та сама процедура дасть вам і об'єкт А, і об'єкт Б. Отже.
саме теорема нагадує цей принцип. Теорема про потужність з'юнктного об'єднання. Замість об'єкта А розглядаємо множину способів побудови. Вона має потужність N. Замість об'єкта B розглядаємо множину способів побудови. Вона має потужність K. Ці множини не перетинаються, тому загальна кількість об'єктів – це потужність об'єднання, потужність з'юнктного об'єднання, і вона дорівнює сумі. Ня? Тобто, ну, знов-таки, це не настільки просте, що його доводити не хочеться. Потрібно, але не хочеться. Правило добутку. Якщо, знов-таки, у вас є об'єкт А, який можна побудувати N способами, і об'єкт B, який можна побудувати K способами, то скільки буде існувати способів побудувати об'єкт А та Б? Отут треба множити, тому що на кожен спосіб побудувати А у вас буде К способів побудувати Б, і так повторюється один раз. Я ось так напишу, так? Зауважу, що тут способи можуть перетинатися. Тому що у вас об'єкти А та Б вже є нерівними, так би мовити. А будується першим, Б будується другим. Навіть якщо у вас одна процедура будує і А, і Б, то вона спочатку повинна побудувати перший об'єкт, а потім другий об'єкт. Вона все одно буде викликана двічі. Яка теорема? Коли у вас А та Б, розгляньте це як впорядковану пару. Об'єкт А і об'єкт Б. Маєте теорему про потужність декартового добутку. Але це фіксуйте. Тут теорема про без'юнктне об'єднання, тут теорема про декартовий добуток. Тут стоїть логічна або. Тут стоїть логічна та. Логічна або в певному сенсі відповідає додавання логічне та множення. Ми це вже будемо бачити далі. Третій принцип, він не стосується, власне, точного комбінаторного підрахунку, але він стосується оцінкового. Тобто, коли нам потрібно щось в певному сенсі обмежити, ну, ви знов-таки повинні його знати. Принцип Діріхле. Хто знає? Недобно писати. Добре. Є у вас n комірок. І є у вас n плюс 1 крі. Крі. Кролик. Заєць. Не треба заєць. І вам потрібно... N-комірок n плюс 1 об'єкт. І ви розташовуєте об'єкти у комірках. В одному об'єкті 2 зайця. В одній з комірок буде щонайменше 2 кроля. Я можу усіх в одну комірку посадити, так? Не буде рівно 2, але щонайменше 2. А чому не об'єкт? Бо там щось n плюс 1 комірок. Чому не об'єкт? Бо комірок n, а кролів n плюс 1. Ще раз, як формулюється принцип? Якщо в тебе об'єктів більше, ніж коміра для розташування, то існує така комірка, ми не знаємо яка, в якій буде більше, ніж 2 об'єкти. Більше, ніж 1. Більше дорівнює, ніж 2. Спускається в обмінетний підрозумів.
Ну, доведення знов-таки очевидне. А як? Якщо такої комірки не існує, то у всіх комірках не більше одного об'єкту. Тому загальна кількість об'єктів не більше, ніж n. А їх більше, ніж n. Все. Ну, знов-таки, основні комбінаторні принципи, вони дуже прості. Вони дуже прості, вони інтуїтивно формулюються. Це саме те, що ми чекаємо від поведінки таких об'єктів. А зараз ми будемо дивитись, до чого це все приводить. І наслідки зовсім інші. Так, от ось це. Чи є якісь питання? Добре, а чи не зрозуміємо щось сказати? Ну, зараз ми будемо розглядати основні комбінаторні конфігурації. Знов-таки, ви всі повинні їх знати, але я не знаю чому. Останні роки в шкільній освіті комбінаторика зводиться до зазубрення формул, без всякого розуміння, навіщо ці формули застосовувати. З цим ми будемо боротися. У нас є один зі шляхів побудови комбінаторної конфігурації. Це опис певних розміщень, певних об'єктів у певних комірках. І відрізнятися воно буде тим, які в мене є об'єкти, які в мене є комірки і як я їх можу розміщати. Тобто, значить, це не єдиний спосіб опису комбінаторної конфігурації. Наступної лекції ми покажемо, як це розглядається з точки зору алгебри. Ми будемо описувати комбінаторні конфігурації через відображення. А сьогодні у нас буде така конструктивна лекція. Значить, пишемо так. Один зі способів опису комбінаторної конфігурації – це розташування об'єктів по комірках. При цьому ваші об'єкти можуть бути пронумеровані або ні. Якщо вони пронумеровані, то між ними є різниця. А якщо не пронумеровані, то різниці між ними нема. Так само і комірки. Вони можуть бути пронумерованими або ні. Якщо вони пронумеровані, то між ними є різниця. Якщо не пронумеровані, то нема різниці. Що значить нема різниці? Якщо ви їх переставите місцями, то цього нічого не зміниться. Ні, навіть краще так сформулювати. Mm.
Я не знаю українською. Обмежена кількість об'єктів у кожній комерції, наприклад, один. А може бути необмежена кількість. Наприклад, нескінченість. Так? О, ось бачите, у нас тут вже можна побудувати тут 4 різних способи подання комбінаторної конфігурації. Тут ще багато. Ну і тому вони формулюються. Дуже різним чином. Отже, перша конфігурація – розміщення із повторення. Процедура. Берете першу комірку, берете будь-який об'єкт і записуєте цей об'єкт в цю комірку. Берете другу комірку, берете будь-який об'єкт, записуєте в цю комірку. Берете третій об'єкт, берете третю комірку, ще будь-який об'єкт. Чому ми кажемо, що повторення? Тому що об'єкти можуть повторюватися. Ви можете один той самий об'єкт вибирати декілька разів і записувати в кожну комірку. Так? Ось таким символом означається кількість розміщень з повтореннями n об'єктів по k комірках. Чому дорівнює? А почему там шапочка? Це не шапочка, це паличка. Чому там паличка? Тому що це розміщення з повторенням. Насправді це символ взагалі дуже рідко використовують, тому що відомо, чому це дорівнює. Чому це дорівнює? N факторіал делітника. Ні. Дайте йому ти це дорівнює. Так, я готовий. Все, скільки способів заповнити першу комірку? N. Бо у вас є n об'єктів, кожен з них може бути спершим. N в степені k, так. Да. Добре. Скільки способів заповнити другу комірку? N. Чому я множу? Тому що я заповнюю першу та другу комірку. Це правило добутку. Скільки способів заповнити третю комірку? N. Ну і так k разів для кожної комірки. Ось тому цей символ майже ніколи не використовують, тому що це n у степені k, це всім зрозуміло і все. Приклад, дуже банальний приклад. У вас є телефони, так? Да? У телефонів є номери. Забудемо про міжнародні префікси і все інше. У вас є семизначні телефонні номери. Скільки їх існує? 10 мільйонів. 70. У вас є 7 комірок. Кожна цифра номеру є комірка. У вас є 10 об'єктів, які можна там розташувати. Цифри відповідати до об'єктів. Тут маєте 10 способів, тут маєте, тут маєте, тут маєте, тут маєте, тут маєте, тут маєте, тут маєте. 10 мільйонів. У результаті 10 все. Так. А якщо ми розглянемо, наприклад, систему телефонних номерів у місті Києві,
то там їх буде менше, тому що перша цифра не може бути будь-якою. Перша цифра повинна бути 2, 3, 4 або 5. Маємо розміщення з повторенням з додатковими обмеженнями. Коли ось тут буде на 10 варіантів, а 4. Ви маєте 4 на 10. Ну це дуже проста комбінаторна комплектація. Простіше, за неї нема нічого. Ну, є порожня площина, вона ще простіша. Чи є питання? Ну, знову таки, розв'язуєте задачу і запитайте себе, що в мене комірка, що в мене об'єкт? Чи можуть об'єкти повторюватися? Чи є об'єкти розрізнюваними? Чи є комірки розрізнюваними? І тоді ви одразу зрозумієте, яку саме комбінаторну конфігурацію треба використовувати. Да, чому саме літера А? Просто обмеження. Тому що це розміщення. Так. Друге. Розміщення без повторень. Ми беремо першу комірку, ми беремо будь-який об'єкт і кладемо його у цю комірку. Після цього ми його вже не можемо обрати, бо він у комірці. Потім беремо другу комірку, беремо будь-який об'єкт з тих, що залишилось, і кладемо його у другу комірку. Тобто тут процедура вибору елементів для розташування, вона не може обрати один об'єкт декілька разів. То кожен об'єкт обирається не більше одного разу. Ну, відповідно, кількість позначається ось таким чином. Знов таки, це читається А з М по К. Кількість розташувань без повторень з N об'єктів по K комірках. Будь-які інші способи прочитати цей символ будуть кратись. Ну, відповідь ви знаєте, скільки повинні знати. От коли ви кажете факторіал, це дуже погано. У мене є теорема про факторіал. Вона звучить так. Якщо я формулюю певну задачу з комбінаторики, то обов'язково знайдеться хтось, хто дасть відповідь n факторіал. Тому що треба розуміти, що відбувається, а не забрати факторіал. Скільки способів заповнити першу комірку? N. А другу? N-1, бо один об'єкт ми виключили. Розгляду. Третю? Кату. А чому пацієнт? У вас для заповнення картою комірки вилучено скільки об'єктів? K-1 за кількістю попередніх комірок, які вже заповнені. Скільки у вас множників? K. Тут мінус 0, мінус 1, мінус 2, ну тут, звісно, мінус К мінус 1. Так? Ось. Ну а вже потім, коли я знаю, що таке факторіал числа, хто знає, що таке факторіал числа?
Вже страшно буде Майдан. Це добуток всіх натуральних чисел від 1 до n. З уточненням, що 0 факторіал дорівнює 1. Насправді, те, що 0 факторіал дорівнює 1, має чіткий комбінаторний зміст, про який ми в третьому пункті поговоримо. Ось. А тут ми бачимо, що в мене є добуток натуральних чисел, а не від 1 до n, а від цього числа до n. Да? Ну то якщо його домножити на всі ставки, на всі числа до 1, які залишились, і поділити, ну, так само, ну, буде те саме. Тут буде n. N мінус k мінус 1, тут буде n мінус k, n мінус k плюс 1, k плюс 2, 2, 1, і поділити, і бачимо, що у чисельнику буде добуток всіх натуральних чисел від 1 до n, а у знаменнику добуток всіх натуральних чисел від 1 до n мінус k. Мати цю шкільну форму. Добре, приклад. Олександр Григорович обирає 5 людей для перевірки домашнього завдання. Якщо порядок, в якому він буде перевіряти ці завдання, для вас є важливим. Ну, а це важливо, коли ви, наприклад, позичаєте розв'язки завдання до одного, то... Ну то група у вас по 19 людей, і вам потрібно обрати 5. Ну, маєте відповідно. Я хочу вам маємо. Ну, це все треба перемножити і побачити, що вона там, ну, чомусь більше. Так, іноді нам навіть конкретна відповідь не так важлива, як просто характер. Ми тут бачимо, що воно більше за 10 тисяч. Тому що кожне число більше за 10. Тобто тут дуже багато способів. Можна не повторюватись кожної ремарки. Можна. Ні-ні. Не повторюватись – це вибір 5 людей. Кожен конкретний. Кожна конкретна людина, вона може обиратися. Ну, тому що у вас 19, а пар у вас скільки практик? 27. Принцип Діріхле, що вам каже? Ну, що знайдеться така людина, яка виключить щонайменше. Яка попаде кожна. Так. Чи все зрозуміло? Так. Добре. І тишина. Помортить мені. Запис. Перестановка. Це частковий випадок розміщення, коли у вас кількість комірок співпадає з кількістю об'єктів. N комірок, і ви розташовуєте об'єкти в певному порядку. Оцей порядок і зветься перестановка. Відповідно, кількість цих перестановок, ну, вона дорівнює ось цьому. Ну, а ми факторіали, як ми казали, і от тут маємо той самий факторіал, який всі повинні вже трошки ненавидіти. Але не треба, він не добрий. Так ось, що насправді відбувається, коли ви виконуєте перестановку? Ви будуєте певне відображення всередині об'єктів вашої множини.
був об'єкт з таким-то номером, а став об'єкт з таким-то номером. І це відображення буде бігом. І іноді... деякі автори розрізняють два терміни. Перестановка як комбінаторна конфігурація і підстановка. Підстановка – це об'єктивне відображення. Підстановкою на множині х ми називаємо об'єктивне відображення з множини х на множину х. Ось. І тут зручно елементи множини х замінити на їх номери. І вважати, що це просто 1, 2, m. І тоді наша підстановка може бути описана у вигляді такої таблички. Перший рядок – це числа 1, 2, 3, m. А другий рядок – це результат дії підстановки. Тобто, в що переходить одиниця, в що переходить двійка. Оце там. Пі 1, пі 2, пі 3, пі m. Так ось, оцей другий рядок фактично є перестановкою першого рядку у комбінаторному сенсі. Тому багато авторів взагалі не бачить жодної різниці між підстановкою і перестановкою. А багато бачить. Бо перестановка – це комбінаторний об'єкт, а підстановка – алгебраїчна. Якщо будете щось читати, ну, то майте це на увазі. Ня? Зрозуміло? Питання? Рано ще перед? Так, приклад. Ну, потрібно мені у вас прийняти колоквіум, так? Вас всіх потрібно розташувати. Певну чергу, і я послідовно з першого до останнього буду вас приймати. Скільки в мене способів це зробити? Багато. У вас 57. Ну, то маємо 57 факторіал способів це зробити. Що можна сказати про це число? Воно дуже велике. Наскільки велике? Ну, щось таке. Ну, 57 ділимо на число є. 2,7, да? Підносимо до степень 57. І ще там коефіцієнт. Там 2π на 57 під корень. Таке. Не дуже корень. Тобто це менше, ніж 57 у степені 57. Кількість розміщень з повтореннями, так? Але значно більше, ніж ми можемо собі уявити. Тому я можу вас колоквіумом приймати до нескінченності. Ну, мабо. Перестановки з повторення. Дивіться, у вас перестановка звичайна – це кількість способів впорядкувати елементи заданої множини. Фактично, це кількість лінійних порядків, які можна побудувати на множині х, яку ми там знаємо. Перестановки з повтореннями – це те саме, але ми розглядаємо не множину, а мультимножину. У мене певні об'єкти можуть повторюватися. Ну, я її так позначу. А1. Всі пам'ятають, що це таке? Елемент А1 повторюється n1 разів, елемент А2 повторюється n2 разів і так далі. Так? Це ми там можемо. І
означається кількість перестановок цієї множини. До речі, чому П? Перестановка. Ну, перестановка логотипна, так? Ну, у вас вже є достатньо знань, щоб точно сказати, скільки їх буде. Але я оформлю це в вигляді твердження. Я люблю твердження. Більше затвердження я люблю лише теорему. N равняется K. Что? Ну, у вас там эти коэффициенты. АКТ. Да. Все. Смотрите, у вас, а когда вы... А, окей, ладно. На смуте множина вам повезло. Не повезло. Об'єкти моєї мультимножини будуть різними. Тобто я забуваю, що вони там є однакові. Я кожен елемент А1 фарбую у свій власний колір, кожен елемент А2 фарбую у свій власний колір, і я одержую N різних об'єктів. Скільки буде перестановок? N факторіал. Красивою літерою П, то позначимо множину всіх перестановок такої множини А. І потужність цієї множини буде М факторіал, так? А тепер введемо на цих перестановках відношення еквівалентності, яке я позначу тільда 1. І буду казати, що перестановка π1 буде еквівалентна перестановці π2, тоді та тільки тоді, коли вони відрізняються лише розташуванням елементів А1 поміж собою. Тобто тут в мене зелений і червоний А1, а тут в мене червоний і зелений А1. Але це всі об'єкти А1. А чому... Ось. Чому це відношення еквівалентності?
Ну, воно, звісно, рефлексивне. Тому що одна і та сама перестановка відрізняється від саме себе лише розташуванням об'єктів А1. Ну, саме ніяк не відрізняється. Да? Вона буде, звісно, симетрична, тому що в нас тут жодного напрямку немає. І воно буде транзитивним. Бо якщо ці дві перестановки відрізняються елементами А1 і ці дві елементами А1, ну... Перша і третя також будуть відрізнятися лише розташуванням елементів А1. Я підкреслюю, що всі інші елементи стоять на своїх місцях. І тільки елементи А1 пофарбовані в різні кольори скажуть на своїх місцях. Так ось, це відношення еквівалентності, тому воно розбиває множину пі красиве на класи еквівалентності. Скільки буде елементів в кожному класі еквівалентності? Скільки? Це рема профілокаріалу в тілі. Скільки у вас елементів А1? N1. N1. Скільки способів їх попереставляти поміж собою? N1 факторіал. Тому... Однакове, бо мені байдуже, в якому порядку розташовані елементи А1. І тому я всі елементи, що входять в один клас еквівалентності, зліплюю в один великий елемент. І переходжу від множини всіх перестановок до фактору множини за цією множиною еквівалентності, цим відношенням еквівалентності і потужність. Буде якою? А чому іменно єдиниця? Тому що за елементом А1. А, добре. Скільки буде елементів помножений пі красивий штрих? Н факторіал ділить на Н1. Н факторіал, у вас було! N факторіал об'єктів. Ви розбили їх на шматочки P1 факторіал об'єктів, а потім всі ці шматочки замінили одним об'єктом. Тому що ви слово розділили. Не аж таке скрипло. Воно вже крейта закінчується. Слава Богу. Вважаєте, що це вас врятує? Добре, потім я на ці множини пі штрих зможу відношення еквівалентності тільда 2. Ці перестановки, які відрізняються лише розташуванням об'єктів типу А2. Це відношення еквівалентності, і знову я будую фактор множину. Об'єднуючи те, що для мене є однаковим. Об'єднав. І відповідно потужність. Вже буде ось так. Що я роблю далі? І так далі. Боже відношення тільда 3, боже відношення тільда 4, боже відношення тільда 5, і так, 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 так. Доки не дійду до тієї форми. Ням? Ням. Точно ням? Ням. Точно, точно ням. Сподіваємось, що ням. Добре, тоді ваша перерва. Умрійте на... Парень, заканчивай.